потрібно ще 10 хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давай тези знову. Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у трьох. Доброго вечора. В ефірі Тисто Лайф. В Україні в рамках децентралізації проходять вибори голів об'єднаних територіальних громад. Наразі в Закарпатті сформовано 5 територіальних громад. З них до 2 об'єднаних територіальних громад вибори голів відбулися 30 квітня в неділю. Свій вибір зробили мешканці Перечина та Іршави. Обидва кандидати вже голови, балотувалися. Вони вже були на посадах голів міст. Не обійшлося без інцидентів. Одному з кандидатів в Перечині напередодні спалили авто. Точилися тоді різні дискусії з цього приводу. Це питання, звісно, до правоохоронних органів. Цікаво, що політичні клани в області продовжують звинувачувати один одного в усіх гріхах, підкупах, нечесній грі, незаконних махінаціях. Тож, з чого починає нове життя, нова громада з відомими їй чиновниками, обраними нею чиновниками? Матимемо розмову з новообраними керівниками згодом. Додам, що на виборах були присутні експерти громадянської мережі «Опора», і про роботу спостерігачів, прецеденти під час голосування ми говоримо з Святославом Бабілою, експертом громадянської мережі «Опора», представники якої були на виборах у Перечині. Вітаю, пане Святославе. Доброго дня. Спасибі, що вже встиг, напевно, обробити всі дані з спостережень на виборах. Як ви вважаєте, чи пройшли вибори традиційно для Закарпаття? Це все ж було дотримано демократичних якихось цінностей? Якщо взяти ситуацію щодо виборів в Перечині, тому що наші спостерігачі були присутні на виборах в об'єднаній Перечинській об'єднаній територіальній громаді, ми досліджували безпосередньо день голосування. Щодо дотримання стандартів безпосередньо під час виборчої кампанії, а насправді це є тема досить великого дослідження, я зараз не можу відповісти об'єктивно, тому що кампанія спостереження безпосередньо за процесом агітації, утворенням комісії і так далі, ми не проводили, ми досліджували безпосередньо день виборів. Щодо дня голосування, ми можемо сказати, що в принципі традиційно для України день голосування пройшов без ексцесів, які вплинули на результати виборів. Ми можемо констатувати, що традиційною залишається проблема підготовки виборчих комісій. Традиційно залишається проблема розуміння виборців необхідності дотримання певних механізмів, як то, наприклад, банально прийти проголосувати з документом, який посвідчує вашу особу і громадянство, паспортом громадянина України. Це розкільки говориться і до кінця, і так люди не розуміють. Так, елементарна річ. Я, в принципі, відеосюжет там один відсилав. Історія, коли член комісії каже, що я своєї дитини маю просити паспорт, ну, це стандартна, насправді, ситуація. На жаль, це стандартна ситуація, і не лише для Закарпаття, вона залишається, і це питання політичної культури виборця. Тому що вибори – це процедура, якій повинні довіряти не лише члени комісії і цей виборець, який прийшов. Вибори – це процедура, якій має довіряти все суспільство. І лише тоді, коли ми будемо розуміти, що все відбувалося відповідно до встановлених законом норм і без порушень, тоді ми можемо говорити про те, що влада обрана легітимним способом, і те, що ця влада дійсно представляє відповідну громаду, яка її обрала. Угу. От за період спостереження в Перечині, так, ви проводили спостереження так. На виборах, чи було не знаю, там були якісь маніпуляції, підкупи, чи були якісь порушення серйозні, якихось такі ексцеси, що про них варто зараз озвучити їх? Нами не виявили фактів маніпуляцій з виборчими результатами в день голосування, і нами не виявили фактів підкупу. Ті ситуації, які свідками яких ми стали, як правило, стосувалися найбільше ці ситуації стосувалися безпосередньо якості підготовки членів комісії. Банально, якщо це технічні нюанси, які насправді варті багатого. Якщо подивитися, чи дотримуються комісії, наприклад, вимоги видавати бюлетень виключно при наявності паспорта громадянина України, то, як правило, це стосується тоді, коли там є відповідний спостерігач, який їх це, назвемо так, змушує робити. Чи комісії перевіряють, чи
особи, які зараз присутні на виборчій дільниці, насправді можуть там перевіряти? Ми так само подавали інформацію щодо реєстрації громадських представників громадських організацій, які не були зареєстровані територіальною виборчою комісією. То так комісії цього не роблять. У нас були так само там ситуації, коли виборці пробували проголосувати за пенсійним посвідченням і так далі, лише звернення спостерігача змушувало члена комісії діяти на вимогу закону. Якщо говорити про факти втручання в роботу виборчих комісій, то нами таки не зафіксовано. Як відомо, було оприлюднено інформація про інцидент зранку, але насправді ми не бачимо там порушення. Комісія діяла в передбачений законом спосіб. Ситуація стосувалася недопуску до роботи комісії, члена комісії, який не склав присягу. І запізнився на ранкове засідання. Ну, також порушення. Святославе, це не є порушення. Не порушення? Ні. Ну, це... але все ж якась реакція має бути на це. Ну, яка реакція? Ситуація була в тому, що член комісії, який був призначений за два дні до цього, не відвідав жодного засідання перед днем голосування. На підготовче засідання ранкове він запізнився. Як ми знаємо, член комісії набуває своїх повноважень після того, як він прийме присягу. Відповідно, на ранковому засіданні комісія має виключний перелік дій, які вони мають робити. Це там відкриття сейфа з виборчими бюлетенями, урни, закидують контрольні талони в урни, там і контрольні листи в урни і так далі. Наявності там пункта про присягу нового члена комісії в принципі немає, тим більше він запізнився, це можна було зробити зранку. Вони мають... Добре, як ви оцінюєте явку виборців? Чи достатньо вона була взагалі? Достатність явки виборців. Ми можемо порівнювати їх, наприклад, з виборами 2015 року, коли середня явка по Україні складала 47%. Насправді, реформа децентралізації вибори до об'єднаних територіальних громад – це реформа, яка є на слуху. І є громади, де виборці відчувають перспективу, в принципі, це, можливо, є наслідком якраз роботи і кандидатів, в тому числі, це є, можливо, наслідком їхніх висновків з діяльності якихось інших територіальних громад, і виборці прийшли, можливо, якоїсь іншої мотивації. Я не можу зараз конкретно сказати, що саме спрацювало, це соціологічне дослідження мало б зробити, але це спонукало виборців, наприклад, якщо ми візьмемо причин, де прийшло 58% виборців, активніше діяти, ніж, наприклад, на виборах в 2015 році. І це говорить про те, що виборець якимось чином був мотивований взяти участь у голосуванні, і він цим способом скористався. Чи не заважали, власне, роботі спостерігачів? Не знаю, хто там може заважати. Чи не було якихось неузгоджених якихось питань? Чи все проходило гладко у вас, власне, у вашій роботі? Ми не стикалися з намаганням протидіяти роботі спостерігачів. Так було в деяких випадках нерозуміння окремих членів комісії щодо того, як мають працювати спостерігачі, що саме вони роблять і чому вони взагалі звертаються до членів комісії, чи задають питання, чи звертають увагу на ту чи іншу ситуацію. Але, як правило, це була ініціатива одиниць, і насправді комісії були досить конструктивні. При тому, що ми знову ж мусимо відмітити, що за нашими спостереженнями рівень підготовки дільничних комісій був досить низьким. І насправді це проблема, і проблема, з якою мають розбиратися суб'єкти висунення членів комісії. По факту ми можемо зробити висновок, що політичні партії не готують своїх членів дільничних виборчих комісій. Вони бачать свої функції виключно в тому, щоб їх подати. Навчання, яке організовує Центральна виборча комісія, воно не є достатнім для того, щоб люди, які дуже часто перший раз беруть участь у голосуванні, або люди, які мають історію там іншої організації виборів, навчилися організовувати їх якісно. І хто це має робити? Хто має це робити? Як це треба виконувати, аби насправді вже на інших, аби цей досвід вже інші територіальні громади взяли собі до уваги? Ну, дивіться, от ви робите якісь результати так цього всього, опрацьовуєте, аналізуєте і також йдете з цим у маси, суспільство і до всіх інших учасників виборів. Насправді кілька ініціатив уже на всеукраїнському рівні, які говорять про те, що члени виборчих комісій, от теперішній спосіб, скажімо так, набору або рекрутингу членів виборчих комісій, дільничних виборчих комісій, він є неефективним. Він є політичним, формально витримується паритет політичних сил, представлених в парламенті, а також інших учасників виборчого процесу для того, щоб вони могли взаємно контролювати один одного. Але на практиці ми бачимо, що
дуже часто члени комісії скоріше стараються там виконати цю обов'язкову програму, замість того, щоб якісно організувати виборчий процес. У нас є претензії, наприклад, щодо документів навчальних, які видали цим членам комісії, ми про це говорили. Наприклад, там фактично відсутня ситуація з описом голосування на дому, голосуванням за місце перебування. Тобто у нас була ситуація, коли одна з дільничних виборчих комісій замість двох членів комісії голосування за місцем перебування організовували, замість трьох організовували двоє. І просто тому, що цього немає в посібнику, але ж проблема в тому, що не по посібнику треба працювати, а по закону. О, давайте послухаємо. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Всі ресурси на екранах. Будь ласка, телефонуйте, зв'язуйтеся з нами через Facebook і так далі. Зараз ми маємо на зв'язку телефоном з Києва генеральний директор Комітету виборців України Олексій Кошель. Алло, доброго вечора, пане Олексію, ми вас слухаємо. Чи чуєте ви нас? Добрий вечір. Пане Олексію, отже, у скількох територіальних громадах в Україні пройшли вибори 30 квітня? По Україні говоримо. Вибори в цій неділі відбулись в 47 об'єднаних територіальних громадах. Тут питання, це багато чи мало. До кінця року в Україні планується завершити об'єднання 50% територіальних громад. Це відповідно до трирічного плану уряду. Тому, власне, якщо темпи продовжаться, то схожі вибори за своїми масштабами ми у цього року повинні побачити ще 3-4 етапи. А, пане Олексію, які найкричущі випадки порушення, власне, виборчого права виборів зафіксовано? Чи є якісь справді інциденти? Ну, перш за все, кілька важливих позитивних моментів. Це те, що понад 90% територіальних громад, тобто більше 40 і 47, вибори пройшли на достатньо якісному технічному організаційному рівні. Низка незначних порушень, які мають незначний вплив на результати волевиявлення, вони достатньо оперативно виправлялися. Однак було кілька достатньо проблемних громад. Це кілька громад на Чернігівщині і особливо громада Шполянська об'єднана територіальна громада в Черкаській області. Ну і ми пам'ятаємо надзвичайно прикрий інцидент, котрий мав місце на Закарпатті, коли виборча агітація, політичні аргументи доповнили спаленням автомобілів одному із кандидатів. Пане Олексію, ви вважаєте, що це якась провокація, чи що за це? Це політична якась гра? Що це таке спалення авто одного з кандидатів? Чи маєте ви якусь власну думку, і чи можна вже цю думку озвучувати? Можливо, якісь тривають правоохоронні дії? Позиція може бути лише єдина. Якщо за день або за кілька днів до виборів одному із кандидатів спалюють його майно, або є серйозні факти погроз, або будь-які інші серйозні факти з кримінальним відтінком, це означає, що правоохоронна система повинна спрацювати надзвичайно оперативно і бездоганно. І тут зараз питання може бути будь-які коментарі, будь-яка позиція виключно від правоохоронних органів. І нам залишається лише сподіватися, що на відміну від низки інших справ, які розвалювалися або не були доведені з боку правоохоронних органів, чи принаймні кричущі факти, вони отримують належну оцінку правоохоронців і суду. Добре, пане Олексію, на завершення, будь ласка, лише цим охарактеризувалося власне виборчий процес на Закарпатті 30 квітня підпаленням авто кандидата, чи ще ви щось додали до цього? Перепрошую, дуже погано чути, я не почув ваше останнє запитання. Чи лише підпалом авто кандидата відзначилося з Закарпаття? Чи були ще якісь випадки, які вам відомі? Випадки, власне, які можуть свідчити про криміналізацію виборчого процесу, це насамперед Шполянська об'єднана територіальна громада на Черкащині, це робота груп так званих тітушок із посвідченням журналістів, які для того, щоб зірвати вибори, привселюдно вкидали пачки бюлетенів і робили такі свідомі провокації. Надзвичайно прикро, що посвідчення журналістів і факт журналістів використовується досить часто для прикриття протиправних дій. Зокрема, на Шполянській об'єднаній громаді на Черкащині біля кожної дільниці не фіксували групи осіб по 30-40 осіб із журналістськими посвідченнями. Фактично це були групи під
того чи іншого кандидата. Добре, пане Олексію, пане Олексію. Я перепрошую, але ви не відповіли на моє запитання порушення на Закарпатті. Зрештою, ми вже не маємо дуже часу. Дякую вам. Нагадаю, що на зв'язку був генеральний директор Комітету виборців України Олексій Кошель з дзвінком з Києва. Святослав, як би ви прокоментували, власне, цю інформацію? Ну, ситуацію по Закарпаттю, в принципі, я коментувати так. Я не маю що додати. Угу. Очевидно, що по факту спалення автомобіля правоохоронні органи мають спрацювати як можна швидше і якісніше для того, щоб громадяни зрозуміли, чи конкретні особи, які погрожували кандидату, спалювали авто, покарані, чи це була якась технічна проблема автотранспортного засобу, чи це була якась робота інша правоохоронних органів. Так, абсолютно. Розуміємо, так, на даний момент. Добре. Нагадую, що нашим гостем був Святослав Бабіль, експерт громадянського мережі «Опора». Дякую гарно вам. Сподіванням, що, власне, всі ці виборчі процеси, які проходитимуть в Закарпатті, ви будете брати до уваги, будете там спостерігати. Гарно дякую вам. Ну, а зараз можемо побачити на екранах, власне, карту голосування. Хто пройшов по списках до Іршавської об'єднаної територіальної громади та Перечинської. Зараз у нас Перечинська міська ОТГ. Перше місце – це 10 депутатів, 30% від партії «Відродження», 5 депутатів – «Єдиний центр». Третя позиція – «Опозиційний блок» – 4 депутати, «Солідарність» – 4 депутати і «Справедливість» – 3 депутати. Це Перечинська міська ОТГ. І якщо можна, будь ласка, покажіть нам ще Іршавську. 9 депутатів – «Єдиний центр», бачите, які результати. 4 депутатів – друга позиція – «Батьківщина», «Наш край» – 4 депутати, «Відродження» – 4 депутати, «Українська партія Єдність» – 3 депутати, «Самопоміч» – 2 депутати. І що бачимо, «Самопоміч» тут активна. І сьогодні наш гість – вже чинний голова Іршавської територіальної міської об'єднаної громади Степан Бобик. Степане Степановичу, вітаю вас. Ну, вітаю зараз, що будемо співпрацювати в студії, а ще з тим, що ви стали головою Іршавської міської територіальної об'єднаної громади. Чи задоволені ви результатами виборів? І як вам давалися ці вибори? Сказати, що повністю задоволений, я думаю, ніхто не може ніколи. В цілому задоволений, але є претензії до самого себе, багато чого можна було зробити інакше і поступити інакше в тій чи іншій ситуації. А в цілому так. Велася запекла боротьба, йшлися якісь там, ну, точилися якісь, не знаю, ігри там політичні чи незаконні якісь речі. Як вам було в цих виборах? Ну, скажімо так, було непросто, але тепер, після того, як вибори пройшли, якщо були порушення в когось, той побачив, він мав сказати це відповідним органам до того, як пройдуть процес голосування. Були моменти, на які треба було звернути увагу, наскільки можна реагували. Але так, суб'єктивно від себе ви вважаєте, що вибори пройшли нормально і не було ніяких порушень, таких значущих, кричущих, про які вам, ну, ви про це думали і говорили, так, чи не говорили? На суб'єктивному рівні кожен, напевно, собі каже, що були. Десь там відкрили у Фейсбуці липову сторінку мою, десь там облили грязю. Ну, але це вибори. Так завжди було, так є і так, напевно, буде і в майбутньому. Ну, ми маємо коментар. Я нагадаю, що ми запрошували сьогодні і Івана Погорляка, голову Перечинської об'єднаної територіальної громади. З певних причин пан Іван не зміг до нас долучитися, до нашої розмови, але ми маємо коментар його про результати, очікування і чи задоволений. Прошу, якщо можна, виведемо. Я задоволений, реальні результати. Я вчора був на засіданні комісії, ні в кого не виникали ніяких претензій. За винятком там трошки було неточно, що в новому протоколі, де радикальна партія мала реально 2 голоси, але і в протоколі помилково записали 0. Розібралися, і наскільки знаю, на цю годину ніхто не збирається ніякі скарги, ні в суди. І думаю, що ми на наступному тижні зберемо першу сесію. Я вже багато разів приймаю участь в виборах. І, на мою думку, це була одна із самих небрудних. І, звичайно, у нас були більші такі загострення ситуації перед виборами із моєю попередницею Гораничкою Мирославою. Але ми до такого ніколи не доходили, і не робимо, і не будемо робити. Тож останні кроки, коли люди опускаються до підпалів, потім будівлі будуть палити, потім вбивати один одного. Цілкатерично я буду старатися, щоб не було такого у нас причині. Прикро, що таке сталося, але цей кейс був дешевий дуже піар-ход, який машина на словацьких номерах,
це не та вартість машини, що які палять машини, бо якщо бачу по 100 тисяч, там палять дорогі машини, 30 тисяч доларів вище, розумію, що це шкода дуже велика, але тут дуже дешева машина була підпалена в останній день, практично перед виборами. Я однозначно ніколи не роздавав гроші і не роздаю, але це, до речі, не стосувалося за мене, за кандидата, там, за політичну партію, нібито роздавали гроші. Я ніколи не роздавав, не роздаю і роздавати не буду. Це був Іван Погореляк, голова Перчинської міської об'єднаної територіальної громади, щойно обраний його 30 квітня. Нагадаю, пройшли вибори. Степане Степановичу, електорат не чекає на гроші? Чи ми справді перейшли вже цю межу, коли варто говорити про демократичні цінності, про правильні вибори, про прозору систему? Як ви вважаєте, чи все ж таки залишається десь? Ви не відчуваєте, що народ чекає грошей підкупу? Знаєте, як сказати, слухів багато ходило по місту, і там роздають, і ту ніби роздають. Ну, не пойман, не вор, ну що ж тут говорить? А якщо говорити за громаду і як воно спрацювало, ми робили соціологію за тиждень, Федір Шандор нам зробив, і показувало 57% показував ЄЦ, і показувало у мене 66%. Я взяв 62%, ЄЦ взяв, ну, по старим міркам, тобто 15 округах переміг, то ті ж 57%, ну, при перерахунку воно вийшло те, що ми бачили на табло у вас. От, тому говорити, що щось пішло не так, по-моєму, пішло, гроші не спрацювали, на мою думку. Ну, по крайній мірі, на виборах по голові. Люди, напевно, якщо таке й були факти, один, я знаю, що було звернення громадянина в поліцію, зараз розглядають це. Якщо навіть і були факти грошей, то на мера воно не спрацювало точно, ну, а по партіям я не буду звинувачити того і говорити те, що не знаю. Ми поговоримо також про проблеми в різних галузях, про вашу команду, з якою ви прийшли, будете працювати на благо територіальної громади. Зараз послухаємо телефоном Івана Погреляка, голову Перчинської міської об'єднаної територіальної громади. Він говорить про те, з яким планом він прийшов на цю посаду. Я собі ставлю задачу завжди. Я собі ставлю задачу завжди, коли мене вирали міським головою, щоб зробити з Перчина містечко, в якому хочеться жити. Це я буду робити і на селах. Діти наші хотіли в ту школу ходити, не втікали десь в Ужгороду школи, щоб садки у нас були достойні. Інфраструктура, звичайно, бо це немало важливо. Однозначно, що будемо боротися з обмеженням навантаження на віз при вивозі деревини. Наша задача, щоб нам не розбивали вулиці, то ми будемо обмежувати, і ми вже це робимо в Перечині. Що стосується доріг, то однозначно і Перечині в цьому році буде покраще, бо ми, незалежно від того бюджету, який має надійти, ми вже запланували десь біля самі вулиці відремонтувати. Минулого року що вдалося зробити? Ну, по селах ще не можу конкретно сказати, як буде, бо не знаю, чи включить нас із другої половини року у фінансування напряму прямі бюджетні відносини із державним бюджетом. І чи ми отримаємо ці кошти, заради яких ми об'єднувалися. Що стосується води, в Перечині за рік вийшли на цілодобове водопостачання. Раніше цього не було, були проблеми. Продовжуємо замінювати існуючі на нові водогони. Також є проблема в таких мікрорайонах, де його взагалі не було, а колодязі висохли. В одному з них ми пробурили свердловину, і також цього року будемо будувати таку невеличку насосну станцію, щоб люди подати воду. На жаль, сміття – це велика проблема, і ми її самі лише в Перечині вирішити не можемо, бо ми зараз возимо в Ужгород сміття, немає місця, де зробити свої підвалища, де ми можемо будувати завод якийсь, бо ми маленькі дуже, цього сміття мало. То є одне вирішення, на мою думку, цієї проблеми, питання – це будувати потужний завод десь в районі Ужгородщини, Мукачівщини і так далі, і ми туди будемо звозити сміття. Отже, проблем і питань у Перечинської громади багато. А які проблеми стоять перед громадою Іршави? З яким планом ви прийшли? І першочергові кроки ваші? Короткостроковий план? От на майбутнє півроку? Ну, на майбутнє півроку у нас затверджено на рік план соціально-економічного розвитку. І поки що ми його повинні виконувати і будемо йти. Але паралельно нами розроблено вже
скажімо, перспективи плану об'єднаної громади. Ну, нічим таким особливим наш план або наші дії не відрізняються від інших територіальних громад. Це питання доріг, безумовно, так. Пришвидшити, збільшити кількість доріг, якість підняти. Це тротуари, безумовно. Величезне питання по місту зараз і величезна робота проводиться. Вона непомітна, коли зроблена, але це вода, каналізація, це інженерні мережі. Ми роздали 820 участків для будівництва, значить, відповідно, там треба світло, газ, каналізацію, воду. Комунікації всі комунікації, так провести. Комунікації, безумовно, так. Звичайно, багато деякі проблем. Деякі замінити, деякі провести, нові зробити, так? Власне, це соціально-економічний. Дуже, дуже багато питань люди задавали, це багатоквартирний житловий сектор, а це треба розуміти, що сьогодні це дахи, інженерні мережі, це утеплення фасадів. Ну, я думаю, роботи хватає. Єдине, що я підтримую свого колегу, надзвичайно тривожить і тривожно те, чи не вийде так, що нас, ну, скажімо так, де-юре вибрали, а де-факто ми не зможемо працювати, тому що з другого півріччя нас не включать у фінансування. І, можливо, вийде так, що я, наприклад, провів 45 зустрічей в колективах, на вулицях, роз'яснював люди перспективи децентралізації, чому на це треба, чому це добре. І якщо не буде реальних дій, то, по-перше, вони зневіряться. Я думаю, різко впаде довіра як до влади, так і до самої ідеї децентралізації. До самої системи, так? Нам треба з другого півріччя розпочати відповідне фінансування, то, що обіцяв держбюджет. Отже, ми також відслідковуватимемо реалізацію проєктів голів вже новообраних Перечина та Єршави. Обіцяю вам прискіпливу увагу журналістів, власне, нашу до вашої роботи, бо це має бути ефективно. Дякую, Степан Бобик, голова об'єднаної територіальної громади Єршави. Спасибі. Ну і маємо говорити таке, що сподіватимемось на створення громад в Україні, на Закарпатті, зокрема. Воно активізується. Час брати на себе, звісно, відповідальність, відповідати вимогам часу, ефективно і чесно працювати на користь громади. Бо ж, очевидно, проблем накопичилося багато. Вирішення соціально-економічних, культурних проблем гальмується. Добра воля обласного керівництва може активізувати і запустити процес децентралізації, а відтак створення об'єднаних територіальних громад. Що це дасть громаді? Тема іншого ефіру. Але будьте активними, бо ми ж працюємо для вас, і, власне, ваші проблеми є проблемами нашими, і ми їх висвітлюємо. А вже завтра говоримо про водопостачання та нові тарифи на воду в Ужгороді. Зв'язуйтеся з нами через офіційну сторінку у Facebook «Тиса1», «Тиса Лайф». На цьому все. До побачення.